Готуємося до зими з українським газом. У групі «Нафтогаз» повідомили, що за 8 місяців цього року «Укргазвидобування» і «Укрнафта» добули 9,8 мільярдів кубометрів товарного газу. Це на понад 7% більше, аніж за аналогічний період торік. Попри війну, газовики продовжують розробляти нові поклади вуглеводнів і бурити нові свердловини. З початку року фахівці «Укргазвидобування» ввели в експлуатацію 52 свердловини. З них 17 – високодебітні, що дають понад 100 тисяч кубометрів газу щодоби. Від активної роботи нафтогазівців виграє й державний бюджет. З початку року група сплатила понад 60 мільярдів гривень. З них до державного бюджету спрямували 56,5 мільярди гривень, ще 4,3 мільярди гривень у місцеві бюджети. Як наголосив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов на форумі Європейської бізнес-асоціації, компанія залишається надійною опорою економіки України в умовах воєнного часу. «Нафтогаз» активно готується до сталого проходження опалювального сезону. Олексій Чернишов нагадав, прийдешню зиму Україна готується пройти на власному ресурсі блакитного палива. Це героїчна робота сьогодні під час війни підтримувати нафтогазову галузь в робочому стані, навіть її розвивати та збільшувати. Група «Нафтогаз» залишається опорою української економіки. Я думаю, що всі ми помітили, що газ залишається ніби єдиним стабільним джерелом енергії сьогодні, який постачається, на щастя, без збоїв і без зупинки. Це дуже важливо перед початком наступної зими.